то, власне, по самій, по тому, яка курка взагалі є, можна і визначити, чи несла вона яйця, чи ні, чи буде вона смачна. А це впливає на смакові якості? Ні, це зовсім не, майже не впливає, тільки за вмістом жиру може бути так. Але так уже сам споживач вже знає, яка курка повинна бути. Вона має бути округлої форми, жовтуватенька, без синюшних різних ознак, без синяків. Ну, таку і треба вибирати курку. Так, дякую. Прошу, долучайтеся далі. Ми говоримо сьогодні про те, яким чином обирати курятину в наших магазинах. 223-09-71. Чекаємо ваших запитань. Пане Юрію, от ми сьогодні тему нашу саме так назвали, як визначити якість охолодженої та замороженої курятини. От розкажіть взагалі, в чому різниця охолодженої і замороженої курятини, і коли треба обирати той чи інший вид? Звичайно, найкраще за смаковими властивостями, з товарознавчої точки зору, курка охолоджена. Це курка, яка має температуру всередині м'язової тканини до 0 градусу. Тобто, яка має більш природні властивості м'язової тканини. Курка після 0, це, як правило, після мінус 3 градусів, її, вона піддається підморожуванню, заморожуванню. І ми з школи знаємо, що під час заморожування клітина, яка містить вологу, вона має, кристалізується волога, та, і волога під дією фізичних властивостей, вона розширює клітину і лопається клітина, яка містить цю вологу. Так. І після розморожування з неї витікає сік. І м'ясо таке стає дряблим, непривабливим. Але сік – це не тільки вода, а це поживні речовини, які витікають зовні. Тому, звичайно, ми бачили рекламу деяких фірм, які говорять про те, що доводять птицю в охолодженому стані до споживача. Тобто я б радив, звичайно, до вибирати в магазині м'ясо охолодженої птиці. Угу. Але для торгівельної мережі і для реалізатора охолоджене – це дуже великі проблеми. То треба дотримуватись певних вимог температурних. Це десь 3-4 градуси, тобто до 0, в залежності від умов навколишнього середовища. І тому зараз більше птиці продається в охолодженому стані, на що я би рекомендував обирати, а є і в мороженому стані. Тобто, знову-таки скажу, що в охолодженому стані птицю краще вибирати, вона більш смачна, і ви для приготування менше буде втрат ваших. Якщо там ви, наприклад, ми робили багато разів експерименти на кафедрі і в прямому ефірі, що якщо брали охолоджену курку і заморожену курку, то втрати після замороженої курки 30-40%, навіть після термічної обробки. Тобто втрати йдуть. То якщо ми приходимо в магазин, бачимо курку в охолодженому стані, там акція, там дралі-валі, то ви не щоб споживачі накидались на ту акцію, бо та акція от до вибору якраз курки. Це глиба куряча в соку курячому, якийсь там жовтуватий, червонуватий, буроватий якийсь стан, лежить навалом, людина вибирає. Значить, це ліди приклеєні кругом. Значить, у нас стандарт не нормує кількість льоду. Людина купує цю курку, приносить додому, розморожує, з неї витікає все. Неясно, якого стану там птиця була заморожена, або як виробник її транспортував, де вона заморожувалась, як вона заморожувалась, чи обливалася вона водою, значить, глазуровка така була. Значить, тому краще в крайніх випадках купувати заморожену продукцію, а більше звертати увагу на охолодження. Охолодження. А взагалі, от ви зазначили про те, що це досить великі проблеми, можна сказати, це досить велика робота для того, щоб виробник і магазин змогли донести до споживача саме охолоджену продукцію, охолоджену курятину. Це взагалі можливо, щоб вона зберігала всі ці якості і щоб температурний режим не збивався? От ви як визначаєте, що є дійсно у магазинах ось та сама якісна охолоджена курятина, яка жодного разу в неї не збивався температурний режим? Ну, сказати, що жодного разу в магазинах не збивався температурний режим, я не можу сказати, але ні, тобто є такі, але взагалі, є такі. Це краще купувати в великих торговельних мережах. Угу. Але знову-таки гарантії, що ви купуєте якісну курятину, ніхто не дасть, і то, що ви купуєте в великих торговельних мережах. В першу чергу, якщо ви купуєте тушку,
курятиною, то дивіться, щоб в поддоні не було багато води, вологи. Вода може бути раз, може бути сік. Якщо велика кількість рідини в самому поддоні, то це говорить про те, що або птиця десь довгий час зберігалась, вже пішло відокремлення вологи, або вона милась, піддавалась спеціальній обробці. Угу. Ну, про спеціальну обробку можна говорити безліч випадків, бо птиця йде в охолодженому стані, вона псується дуже швидко, і магазин, щоб продати, і щоб постійно було в реалізації м'ясо курятини, він періодично забирає на фасовку, миє її, обробляє різними дезінфікуючими засобами, потім знову перефасовує і пускає в торговельну мережу. Тобто, один із перших способів виявити якісну птицю, треба дивитись на поддон. Виробники деякі кладуть так називаємо памперс, салфетку, щоб вона впитувала цю вологу. Але треба дивитись уважно, щоб не було багато рідини і крові і так далі. Так, є запитання до вас. Добрий день, слухаємо ви в ефірі. Доброго дня. Ви будете купляти в великих супермаркетах курятину. Але ось вам сам приклад. Метро. Купив запаковану курятину. Прийшов додому, протухла. Друге питання. Кстати, караван на Борщагівці. При мені окорочка скидали в умивальник, мили і знову ставлять їх, продають. Це саме допустимо чи ні? Скажіть, будь ласка. Дякуємо дуже за те, що ви отак прямо взяли, в прямому ефірі здали повністю магазин. Дякую за те, що зателефонували. Але просто ви наступного разу краще так не кажіться, що таке антиреклама у нас виходить. Прошу, ми говоримо далі про курятину, яким чином її вибирати. Можемо ще прийняти телефонні дзвінки. Прошу. Ну, цікаве питання – це реальність торгівлі. Не все в торгівлі так ідеально, як деякі люди вважають. Значить, це один із способів миття окорочків для того, щоб надати товарний вигляд. Це те, що я казав. Так. Ну, звичайно, птиця повинна зберігатися в належних умовах. Якщо ви купили курятину, донесли додому, вже відкрили, має сторонній запах, це говорить про те, що вже вона зберігалась неправильно. Ви, якщо ви маєте чек, значить, якщо ви маєте цю птицю, ви можете піти, але вернути гроші, як при наявності явних признаків псування. Не так, що мені здається, що воно неправильно, що воно воняє. Якщо є на що вказати. Якщо є наявні ознаки псування, не треба ходити по лабораторіям, бо це довго буде, ніхто нічого не докаже. І фірма, яка переживає за свою репутацію, вона поміняє, бо вона знає, що там таке буває. Угу. Значить, це стосується так само термінів, звертати увагу треба на печінку курячу, бо печінка, серце, тобто розроблену птицю, скелет, так називаємо, каркас. Люди купують в залежності від матеріального статку, худобі там, варять різноманітні. Угу. Це напівфабрикати, субпродукти, які оброблені, які вони торкалися руками, і вони забруднені мікробіологічно. Тобто це вже не ціла птиця, яка ще більш-менш там стерильна, а це вона забруднена мікроорганізмом. І птиця, яка має білкові речовини, вона псується більш прискореними темпами. Так, пане Юрію, дуже швиденько слухаємо ще телефонний дзвінок. Добрий день, ви в ефірі. Здравствуйте. Я хочу узнати ваше мнение о замороженных полуфабрикатах из мяса курицы. Например, котлеты, пельмени, так как остается верить только упаковке. И второй вопрос. Проводится ли радиационный контроль мяса птицы или местности, где ее там выращивают? Угу. Спасибо. Дякуємо дуже, прошу. Значить, на рахунок радіаційного контролю, я думаю, зараз не проводиться, бо це тільки в місцях забруднення радіоактивними речовинами. У нас зараз таке, наскільки я знаю, зараз це не обов'язкове питання, раз. Друге, напівфабрикати, це дуже чудове питання. Якщо ми купуємо котлети, пельмені і дивимося, що там написано «м'ясо птиці», то я хочу сказати людям, що ви не думаєте, що там птицю піймали, здерли там м'ясо, ножки обстругали і туди поклали, перекрутили. Туди використовують найдешевше м'ясо птиці. Яке не можна перевірити. Що таке найбільш найдешевше м'ясо птиці? Це м'ясо механічного обвалювання птиці. Тобто це тушка береться, нестандартна, маленька, рвана, коли машина її обробляла, общіпувала. Тобто її не можна і піти в реалізацію пустити. Але машини спеціально. Багато способів є. Видавлювання м'яса різними вальцями, перекручування разом з кістками це м'ясо.
отримують білково-мінеральну емульсію, яку повинно використовувати тільки після термічної обробки. І оце м'ясо птиці додають туди. Бо якщо взяли б курятину, обскубили неї, м'ясо обрізали, додали, то пельмені б у котлети були б дуже дорогі. Для виробника це невигідно. Тому майте на увазі, що коли бачите м'ясо птиці, ковбаса з м'яса птиці, напівфабрикати з м'яса птиці, то згадуйте, що там не та птиця, яку ми думаємо, вважаємо. Так, пане Юрію. Ну, тобто не можна сказати, радимо чи не радимо, але просто слід враховувати цей факт. Звичайно. І я ще на сам кінець хочу вас запитати, яка має бути температура зберігання? От ми зайшли в магазин, яка має бути температура у тому холодильнику, який охолоджену куртку і який заморожену куртку зберігає? Да, цікаве питання, особливо в деяких магазинах курятина лежить в відкритих піддонах. Я часто наблюдав, що піддони під низом повинні охолоджені бути, але вони не охолоджуються ніяк. Значить, от відкрита холодильна камера. Так, одна хвилинка, просто скажіть, які температури має бути? Десь 3-4 градуси обов'язково повинна бути холод для охолодженої м'яса птиці. І більше нуля, взагалі рекомендується мінус 15 градусів для мороженої птиці, щоб з неї не текло. Але треба пам'ятати, що камери відкриті, доступ для людей є вільний. Так, пане Юрію, я вам дуже дякую. Могли б ще на цю тему говорити і говорити, тому що дійсно тут цікаво і практично. Але я дякую вам за нашу розмову. Досить цікаві поради сьогодні почули. Дякую вам. Нагадаю, що про якість охолодженої та замороженої курятини ми говорили з кандидатом технічних наук, доцентом кафедри товарознавства та експертизи продовольчих товарів Київського національного торговельно-економічного університету Юрієм Павлюченком. Далі ми передаємо слово команді СТН, а після новин та новин спорту чекаю на вас у депутатській приймальні. Депутат Київради Юрій Крикунов завітає до нас о 15:15. Нам справді буде про що поговорити, тому не перемикайтесь.